Уже в серпні в Україні спостерігали інфляцію, що означає тенденцію до сьогоднішнього здешевшення гривні. Наразі серед усіх валют найбільш популярне євро. Після зростання курсу його можна продати за 29,60, купити за 30 гривень. У банках це пояснюють тим, що чимала кількість населення працює саме в Європі. Останнім часом, звичайно, спостерігаємо тенденцію до зниження вартості національної гривні. На вартість гривні впливає як попит та пропозиція з одного боку. Тобто, якщо є попит на наші товари, то і є попит на нашу валюту. Наші громадяни часто їздять за кордон, а як ми знаємо, країни Європейського Союзу, у них основна валюта євро, тому і в нас більше в обігу євро, ніж долара. Коли курс долара росте, то європейські або інші товари, які заїжджають на територію України, є нам недоступні, тому що ми заробляємо в гривнях, їхня ціна зростає. І тим самим більше є попит і можливість людей купити товари, які виробляються в Україні. Тому ріст долара, скажімо, вверх по відношенню до гривні спричиняє підняття економіки в довгостроковій перспективі. Однак на сьогоднішній день імпортні товари зростуть у ціні, українські ж навпаки стануть доступнішими. Це позитивно відіб'ється і на українському виробнику, який зможе виробляти більше товарів. Такі зміни, відповідно, можуть призвести і до створення нових робочих місць, кажуть економісти. Зацікавлені експортери, наші заводи, виробники, от уже багато є, скажімо, плитка вже виробляється в Україні, ламінат в Україні, ванни, сантехніка в Україні. Уже є в Черкасах заводи, які роблять стиральні машини, утюги, різну техніку. Тобто це є робочі місця, це оптимізація робочого процесу, це зниження собівартісні товару, і цим самим в довгостроковій перспективі це добре для економіки України. От на перспективу очікує ще два стрибки валюти. Перший, коли сільгоспвиробники реалізують свій товар, і тоді гривня може стабілізуватися. І друге, гривня може зміцнитися вже перед новим роком, адже саме в цей час спостерігається повернення заробітчан. Загалом експерти радять зберігати валюту чи інвестувати її в нерухомість.